Привіт, мене звати Маша, я стриптизерка і це канал The Hustler Diaries. Місце, де нічне життя перестає бути міфом і стає історією, яку можна зрозуміти. Тут я ділюся тим, що бачу зсередини, і зараз хочу запустити нову рубрику про найвідоміші стрип-клуби світу. Ті, що формували стиль, музику і цілу культуру. Сьогодні перша історія. Є клуби, які просто існують. Є клуби, які були популярними певний час, а є Magic City – місце, яке стало частиною культурного ДНК Атланти. Клуб, що відкрився у 1985 році і виглядав тоді як звичайний заклад у зовсім непрестижному районі, за кілька десятиліть перетворився на символ музики, грошей, ризику, статусу та сили сцени. Це історія про те, як одна будівля стала центром тяжіння для спортсменів, реперів, продюсерів, бізнесменів, танцівниць і всього хіп-хопу. На початку Magic City не виглядав на майбутню легенду. Майкл Барні, відомий під прізвиськом Magic, створював не просто стрип-клуб, а місце з характером, професійні танцівниці, сильні діджеї, чітка візія атмосфери, у якій усе – світло, звук, рух – працює разом. Клуб був маленьким, але від самого початку ставив на якість. Саме це відрізняло його від інших. З роками Magic City переживав конкуренцію, рейди, зміну музичних епох, появу нових клубів і падіння старих. Але він вистояв і не просто вижив, а став важливим фрагментом історії музики. Його вплив був би не разовим, не локальним, а довготривалим і системним. Справжня слава Magic City почалася тоді, коли Атланта стала новим центром хіп-хопу. Репери почали приходити сюди не за розвагою, а як у студію тестування своїх треків. Танець у Magic City став фокус-групою. Якщо танцівниці ловили ритм, якщо зал реагував, якщо гроші летіли догори, значить трек мав шанс стати наступним хітом. Якщо ж трек не заходив, артист розумів це швидко і чесно. У епоху, коли соцмережі ще не існували, Magic City виконував функцію TikTok – миттєвого, жорсткого і точного барометра культурної реакції. Саме тут звучали перші версії треків Future, Gucci Mane, Young Thug, 2 Chainz, Lil Baby. Саме тут діджеї помічали, що зал реагує на нового артиста, і передавали його ім'я далі. Репери знали, якщо Magic City підтримує, значить місто підтримує. І ця підтримка могла буквально запускати кар'єру. Клуб мав свою роль і у моді. Стиль танцівниць, їхні рухи, навіть манера одягатись чи говорити потрапляли у кліпи, інтерв'ю, тексти. Реп Атланти не був би таким, яким він є без цього місця. Magic City став не просто нічним клубом, а окремою платформою, де мистецтво, музика і бізнес перепліталися у єдине культурне тіло. І є один елемент, без якого це тіло не було б живим. Феномен, який прославив клуб і визначив його ритм. Це Magic City Mondays. Понеділок у Magic City став не просто днем, а ритуалом. У світі, де понеділок зазвичай вважається найсірішим днем тижня, саме цей день в Атланті перетворився на святковий вечір із власною міфологією. Танцівниці платили підвищені внески за право працювати, тому що вже знали, понеділок може купити цілий тиждень. Заробітки в ці дні ставали легендами. $2000 за кілька годин звучить як перебільшення, але для Magic City це була реальність. У понеділок у клуб приходили всі, хто хотів щось сказати сценою. Артисти з новими треками, продюсери, інфлюєнсери, спортсмени й ті, хто хотів просто бути поміченим. Magic City Mondays стали ніччю, коли пісні оцінювалися не критиками, а аудиторією і танцівницями. Чесно, миттєво і без правил етикету. Якщо трек літав, це буквально було видно, і чутно, і відчутно. У цю ніч клуб перетворювався на центр ухвалення рішень. Це був лайв-механізм культури. У статті Vice колись написали «Atlanta is the capital of rap. Magic City is the capital of Atlanta. And Mondays are a national holiday».
Можна сперечатися з багатьма речами, але з цими ні. У Magic City з'являлися знаменитості різного масштабу. Майкл Джордан, який приходив відпочити від камер, Дрейк, який одного разу нібито привіз $100 000 готівки вантажівкою, Ліл Вейн, який відзначав тут релізи, Ф'ючер, для якого клуб був майже другою студією. І це ще не все. Magic City увійшов у поп-культуру настільки глибоко, що навіть кухня клубу стала частиною історії. Культові Lemon Pepper Wings назвали на честь баскетболіста Лу Вільямса, який часто бував там і одного разу навіть пропустив важливий матч через те, що його помітили саме у Magic City під час пандемії. Але за легендами була і тінь. Клуб вижив попри пожежі, поліцейські рейди, критичні статті і спроби конкурентів зайняти його місце. Його історія – це історія виживання у світі, де нічний бізнес ніколи не буває простим. Проте саме ця витривалість і створила міф. Magic City сьогодні – це заклад із суворою системою правил. Потрапити туди гостем – просто. Зазвичай достатньо дотримати дрес-код, перейти через перевірку охорони і за бажанням забронювати VIP-зону. Ціни високі, але це частина статусу. Атмосфера там завжди контрольована. Навіть коли здається, що ніч повністю хаотична, це і є професіоналізм. Потрапити в Magic City як танцівниці набагато складніше. Потрібен стиль, витривалість, дисципліна і вміння працювати з аудиторією. Потрібно мати документи, дозвіл на роботу в США, бути готовою до високого хаус-фі і ще вищих очікувань. Magic City не терпить випадкових людей. Там працюють ті, хто розуміє, сцена – це частина культури, а не просто місце танцю. Magic City – це не просто клуб. Це екосистема, де танцівниця може перетворитися на культурний символ, а трек може перетворитися на міжнародний хіт. Це місце, де ніч має власний характер, а понеділок – власне ім'я. І як би не змінювалася музична індустрія, Magic City залишається одним із небагатьох місць, де культура формується наживо, прямо перед очима, у світлі прожекторів і вирі руху. Якщо сподобалось відео, підписка, лайк і коментар дуже допоможуть каналу рости. А більше закулісся, історій і живого контенту є у моєму телеграм-каналі та інстаграмі. Посилання ви знайдете в описі до цього відео. Побачимось у наступному випуску. Всім пока!